Зараз Ніці Стрілецькій 5. Художню майстерню вона ділить зі своєю матусею, яка член спілки художників України. А дівчинка – наймолодша авторка персональної виставки картин. Свій абстрактний живопис Ніка представляла дніпровській публіці, коли їй не було і 2 років. Це творче досягнення зафіксували у Національній книзі рекордів. У нас зберігалися перші картини, які були представлені на виставці, коли встановлювався рекорд. Тепер відповідний сертифікат разом з іншими нагородами зберігається в художній майстерні. Дівчинка там працює над новими творчими доробками. А фіолетовий ти на фіолетовий? Ілі на жовтий? Як составиш? Фіолетовий. На фіолетовий? Хорошо. Червоно-чорні фарби в оселі Надії Комарової. Жінка 10 років збирає предмети у вигляді сонечок, посуд та подушки, сувенірні речі та в'язані, годинники, світильники та іграшки. Все у вигляді червоно-чорних комах. Загалом їх у кімнатах Надії Комарової понад 15 тисяч. Спочатку вона стала рекордсменкою Національної книги рекордів, а потім її унікальну колекцію розгледіли і представники Книги рекордів Гіннеса. Саме стрімітельний рост був іменно в перший рік, тому як коровок було дуже много, и они же разные, и у меня же не было вообще в коллекции ничего. То есть, когда я там видела, например, часы в виде Божьей коровки, да, мне их хотелось, там чайник в виде Божьей коровки, мне хотелось что-то в одежде, какие-то заколки, да, какая-то ювелирная там продукция, да, что-нибудь. Мне это все очень нравилось. Фантазія мешканців Дніпра, як розповідають представники Національної книги рекордів, не знає меж. За кількістю встановлених рекордів Дніпро на 3-му місці в Україні. У нас їх 94. Більше мають тільки Харків та столиця. Хочу сказати, що це дуже різнопланові, дуже різножанрові рекорди. Немає такого, наприклад, як якийсь один напрям рекордів, який обирає місто і позиціонує себе, наприклад, як Харків, спортивна столиця України, як Кропивницький, танцювальна столиця України. В Дніпрі дуже різножанрові рекорди. І все ж таки дніпровські рекорди мають свою особливість. Серед них чимало масових. Карнавальна хода, яка пройшла торік на День міста, зібрала понад 13 тисяч городян і потрапила до Національної книги рекордів, як найбільш масова. Ще один унікальний рекорд становив дніпровські пенсіонери. Вони провели на фестивальному причалі танцювальний флешмоб. Університет третього покоління зібрав 290 осіб, які виконали танцювальний флешмоб. Це теж рекорд, який війшов до цього реєстру, да, і був зафіксований Національною книгою рекордів України. Серед усіх рекордів дніпрян – третина кулінарні. За їхнє встановлення відповідальна Олена Булах. Вона голова Асоціації рестораторів Дніпра. Завдяки їй шеф-кухарі міста спекли та пригостили городян найбільшою кількістю млинців, пекли найбільші чебуреки та дивували карамельними шедеврами. Жінка розповідає, аби нагодувати городян смаколиками, ретельно відбирають і продукцію, і виробників, і тільки потім зазіхають на рекорд. Первый рекорд, который мы сделали в 2013 году, это был самый большой пряник весом 922 килограмма, 46 квадратных метров. Был он в форме карты города Днепропетровска, и выставляли мы его на Юности Днепра. Были последний рекорд на масленицу, были блины. У нас были, допустим, большие запеканки картофельные, которые там были около 15 квадратных метров длиной выложены. Мы готовили 4000 голубцов на мангале на одной локации, одновременно готовилось. Про рекорди дніпрян нерідко говорила уся Україна. А от у 2018-му наші спортсмени-екстремали змусили всіх затамувати подих. Вони встановили рекорд з хайлайну. Станіслав Панюта та Костянтин Карноза пройшлися канатом завдовжки 63 метра, натягнутому між 2 багатоповерхівками на висоті 94 метри. Зараз вони готуються до нових рекордів. Так само і Дніпро. У день народження міста планують встановити 2 рекорди. Отже, їх у національному реєстрі стане більше. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».